Тримайтесь правіше в напрямку центральний міст. Ми в Дніпропетровській, Андрюша. Це там в коридорі. Зараз будемо в'їжджати на центральний міст. Давай. Я. Давай. Хорошенько. Все. Спасибо. И мы тоже про это. Центральный мост Днепропетровска. Через 1 километр 900 метров. Продолжить дорогу прямо на Слобожанский проспект. Пробка. Ура, мы в пробке. Обережно попереду аварія. Так. Вірів право зовсім. Там дуже